Мета поїздки за кордон – зібрати і зберегти приємні моменти, оздоровитися, відпочити. Мало хто думає про неприємності у вигляді травм або отруєнь. На жаль, під час закордонної подорожі візити до медичних установ нерідкі, особливо з боку дітей. Плануючи поїздку, важливо на тлі приємних клопотів і планів не забути про поліс медичного страхування для виїжджаючих за кордон. Я сама користувалася страховкою, мені в Туреччині вирізали апендицит 9 років тому назад. І страшно представити, якщо б не було страхівки, то яка б була вартість цієї операції. Наприклад, в моєму випадку я не могла летіти назад, тому що був свіжий шов. І мені страхова компанія безкоштовно продовжила проживання на 3 ночі в готелі і забронювала нові квитки. Це все було за рахунок страхової компанії. Є кілька нюансів, на які варто звертати увагу, коли обираєте собі поліс страхування. Перш за все, це ліміт страхування. Тобто страхова сума, за якою страхова компанія несе відповідальність при настанні страхових випадків, які будуть визнані. Як правило, по цим договорам страхування це 30 тисяч доларів або євро. І вище, в залежності від країни. Але середній такий класичний – це 30 тисяч євро. І насправді моменти, на які потрібно звертати увагу, це програма, по якій буде обрано заключення договору страхування. У цих договорах введений такий пункт, як бонус – це страхування на момент захворювання коронавірусною інфекцію. Тобто, якщо виявиться, що людина, подорожуючи, захворіла, то принаймні також від страхової компанії залежить, в залежності від 1000 до 2000 покриття ставиться суто по цьому ризику. Важливим пунктом у страховому полісі є наявність франшизи. Переваги договорів із франшизою – економія. Ціна поліса зменшується у середньому на 20-30%. Мінуси. При настанні страхового випадку така економія може вилитися у значні витрати. Страхування може бути з франшизою і без франшизи. Тобто буває таке, що є страховка з франшизою 30 доларів, 20 євро. Різна може бути сума. І тоді потрібно цю суму заплатити, нібито активувати страховку, щоб далі було безкоштовно. Для Туреччини і Єгипту, і ще ряду країн, це повністю безкоштовно. Туристична страховка забезпечує цілодобову інформаційну та фінансову підтримку за кордоном. При виникненні страхового випадку – ніякої паніки. Просто необхідно повідомити про те, що трапилося на гарячу лінію страхової служби. Коли застрахований звертається в асистуючу компанію, він зобов'язаний повідомити свій поліс страхування, дію в полісі, тобто строки договору страхування і країну, в якій він знаходиться, можливо, вже медичний заклад, якщо він вже є на лікуванні. Існує 2 види відшкодування по туристичній страховці. Сервісна страховка. У цьому випадку страхова компанія оплачує всі рахунки за лікування безпосередньо шляхом переказу коштів на розрахунковий рахунок медустанови. І компенсаційна страховка. Бувають такі випадки, коли людина погодила з асистуючою компанією сама клініку і сама провела і діагностику, і лікування. Але, принаймні, вона має надати по приїзду додому всі документи з компетентних органів. Якщо вона придбала, наприклад, медичні препарати, також чеки, і вже по приїзду вона має написати заяву в будь-якому випадку, чи відшкодувала страхова компанія, асистуюча, страхова компанія через асистуючу безпосередньо на клініку, або тут на місці потрібно писати обов'язково заяву на відшкодування для того, щоб закрити це питання. Після чого компанія звірить все, ідентифікує клієнта і поверне йому грошове відшкодування. Договір страховки – не просто формальність, це необхідність, яка стане запорукою вашого спокою і фінансової підтримки у разі захворювання або травмування під час подорожі.